Передрізвяний турборежим. Які плани в депутатів на останній робочий тиждень року? Новосілля відкладаються, на Закарпатті ветерани АТО вже кілька років чекають на власне житло. Зоряні фанати, дроїди та джедаї зібралися на прем'єру фінального епізоду саги. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. І почнемо з політичних новин. Депутати розпочали останній робочий тиждень цього року і працювати налаштовані у посиленому режимі. На порядку денному виборчий кодекс, закон про тимчасові слідчі комісії, державне фінансування Пласту. Крім того, обранці хочуть повернутися до питання ринку землі, легалізації грального бізнесу і навіть депутатської недоторканності. Чи вдасться заплановане? Спробуємо з'ясувати це у Ксенії Барвіненко. Вона зараз працює у Верховній Раді. Ксенія, вітаю. Тобі слово. Вітаю, Олександре, зняття недоторканності нардепи називають чи не головним законопроектом цього сесійного тижня. Втім, деякі фракції впевнені, що внесений на порядок денний документ лише посилить недоторканність нардепів, адже за нормами, які пропонуються, відкрити кримінальну справу щодо нардепа зможе лише генеральний прокурор. Фактично, покарання за злочин або непокарання нардепа буде залежати лише від бажання генерального прокурора. Хоча за чинними нормами будь-який прокурор чи слідчий міг розпочати кримінальне провадження проти народного обранця. У монобільшості всі ці звинувачення вже очікувано відкидають. Цей законопроект також встановлює нову європейську форму індемнітету, яким депутатська політична діяльність може мати місце не лише в залі парламенту, а й за його межами. Хочу спростувати деякі міфи, які тут поширюють окремі народні депутати, про ускладнення процедури притягнення до відповідальності. Хочу нагадати їм і попросити уважно читати Кримінально-процесуальний кодекс, а саме статтю 214, за якою реєстрація кримінального провадження в ЄРДР є не привілеєм генерального прокурора, слідчого або будь-якої іншої особи, а є обов'язком. А тим часом під стінами парламенту мітингують аграрії. Вони вимагають продовжити мораторій на продаж землі та скасувати вже проголосований в першому читанні законопроект про відкриття земельного ринку. До законопроекту близько 5000 поправок, тож мало ймовірно, що цей документ з'явиться на голосуванні до нового року, бо профільний комітет просто не встигне опрацювати всі зауваження нардепів. Ми хочемо сьогодні почути профільний комітет Верховної Ради України, який довший час не здатен приступити до розгляду поправок, яких сьогодні є достатньо багато по ринку землі. Ми хочемо побачити, які є запобіжники щодо продажу землі, які встановлені урядом і парламентарями, щоб не лякати людей. На порядку денному також питання створення тимчасових слідчих комісій у справах вибухів на складах та про державне фінансування Пласту, такої української скаутської організації. Анонсували напередодні, що на порядку денному з'явиться і законопроект про легалізацію грального бізнесу. Втім, поки документа не видно у планах роботи депутатів. Олександре. Дякую, Ксеню. На зв'язку зі студією була наш парламентський кореспондент Ксенія Барвіненко. І перейдемо до подій на фронті. Один український військовий поранений напередодні на Донбасі. Протягом минулої доби бойовики 5 разів обстріляли позицію об'єднаних сил. Під вогнем опинилися захисники Кримського і Широкиного. Там із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів окупанти випустили 30 мін. А поблизу Верхньотроїцького російські найманці атакували з гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Докладніше про ситуацію на передовій. Ігор Левинок. Перефразовуючи літературного класика, армійці кажуть, ті, хто прагне до миру, припиняють стріляти. А що ми бачимо тут? Бойовики застосували надпотужну зброю. Про її властивості говорять ось ці глибочезні вирви, перемелений ліс і ці уламки, один з яких тільки важить кілограм, а може півтора.
Околиці Авдіївки наслідки обстрілу вражають. За уламками та нерозірваними снарядами, які прилетіли з боку Донецька, військові визначили, ворог застосував реактивну систему залпового вогню калібром 217 міліметрів. Конкретно від цього снаряду я сумніваюся, що спасе щось. Один такий снаряд до 40 кілограмів завважки обстріляли саме перед самітом Нормандської четвірки. Не чіпали ми їх абсолютно, у нас перемір'я. Ми огонь навіть в ответ не ведемо, не відповідаємо на даний момент. Терпимо. І донині найманці не вгамувалися. Час від часу з того боку чутно кулеметні черги, працюють гранатомети. Часто пристрілюють стрілковим, також кидають воги, працюють АГСом, пристрілюються. От недавно теж були простріли, так що я думаю, краще зайти зараз. Тому що неізвісно, прилетить, не прилетить. Так, да, якраз от чітко бачимо їхній бруствір. Какою мірою може бути? Вони не хочуть цього. Бійці кажуть, триває виснажлива окопна війна, яку на паперах часто називають перемир'ям. Утім, прагнення до миру з боку супротивника бійці не помічають. Якщо б вони стремились к миру, не стріляли б так багато. До того ж, нерідко з ворожого боку бійці чують гуркіт важкої техніки, а її, згідно з домовленостями, тут взагалі не має бути. Так, да, кілька днів буквально от було слышно назад. Вони то ли прогрівають, то ли просто катаються, дають зрозуміти, що у них є щось тут стоїть, таке, що може рано чи пізно ударити по нам. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер». Володимир Зеленський побачився із президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Президент України полетів до Баку із робочим візитом напередодні. Офіційна церемонія зустріч відбулася на площі біля резиденції лідера Азербайджану. Глави держав оглянули три роти почесної варти, потім пішли на перемови. Під час переговорів йшлося про війну на сході України та Нагірно-Карабахський конфлікт. Про це лідери країн повідомили вже на спільному брифінгу для преси. Зеленський і Алієв запевнили один одного у підтримці суверенітету та відновленні територіальної цілісності обох держав. І до трагічних новин. Три людини загинули, 16 постраждали в аварії на Чернігівщині. Вночі біля села Мости Бахмутського району зіткнулись вантажівка і пасажирський автобус, що прямував із Херсона до Москви. Усіх травмованих ушпиталили, повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. За попередню інформацію, водій автобуса під час обгону виїхав на зустрічну смугу і вдарився у ваговоз. На хабарі у 150 тисяч гривень погоріло двоє посадовців у столиці. Один із керівників управління Міністерства культури, молоді та спорту вимагав від підприємця 100 тисяч гривень. Здирника схопили під час отримання грошей. Сьогодні правоохоронці затримали працівника Держслужби морського та річкового транспорту України. За понад 50 тисяч гривень чиновник обіцяв видати дозвіл на керування водними видами транспорту. Критична ситуація у медичному дитячому центрі у Львові. Для лікування онкохворих дітей бракує найнеобхіднішого – катетерів, систем фіззрощенів та медпрепаратів. Чому так сталося, дізнавалися наші кореспонденти. Щороку в Західноукраїнському дитячому центрі лікують до сотні онкохворих дітей. Медпрепарати та дороговартісні витратні матеріали – усе безоплатно. Від березня тут лікується 10-річний Остап Костів. У хлопця – гостра лейкемія. За цей час Остап переніс 6 блоків високодозної хіміотерапії. І всі препарати, катетер підшивний, наприклад, який досить дорогий. І хімія, ну, десь разу купити, ми ще можемо собі дозволити, а от постійно всі препарати купити, то є досить дорого. За такий курс лікування, як ми, в високій групі ризику знаходимося, то я так думаю, що то б затягнулося більше як до 100 тисяч гривень. Медикам бракує майже 3 тисячі флаконів фіззрощену, 500 систем та вшиваних катетерів. На все потрібно понад 100 тисяч гривень. Про критичну ситуацію написали волонтери. Зізнаються, це вперше за останні кілька років їм доводиться збирати гроші на витратні матеріали для лікарні. Минулий, позаминулий рік ми найбільше були зосереджені там на зборі коштів, наприклад, на дороге сучасне обладнання. Ну, зараз, на жаль, не можна капати ліки дитині, якщо немає банальної системи.
для переливання. Препаратів та матеріалів у центрі бракує через зростання кількості онкохворих дітей, пояснює головний лікар. До того ж мали місце перебої з постачанням. Ми маємо поставки всяких розхідних матеріалів і медикаментів з централізованих поставок, але за 2019 рік ми їх ще не отримали. Тобто ми працюємо на запасах 2017-2018 року. Системи, катетери та фізрозчини будуть, запевняють у Департаменті охорони здоров'я Львівської адміністрації. Утім, коли саме, прогнозувати не беруться. Препарати в нас дуже складна система закупівель загалом. Якщо говорити про обласні кошти, то оголошені торги будуть. І буквально в перші дні 2020 року зараз живуть на цих перехідних запасах. Тому важливо ще мати не тільки там до 30 грудня чи 31-го, але й на січень місяць цей перехідний залишок. Проте волонтери побоюються, що із січня почнуться перебої з постачанням препаратів. А щоб владнати цю проблему, потрібні чималі суми, які швидко не збереш. Галина Якушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів. Пікети в Чернівцях. Жителі сусіднього з обласним центром села виступають через неприйнятний для них план децентралізації. Мовляв, об'єднання громад відбувається проти їхньої волі. Селяни спершу пікетували обладміністрацію, потім міську раду. Чим усе закінчилося? Ольга Паламарюк розкаже. Пенсіонерка Домка Щевінська показує рідне село Чорнівка лише за кілька кілометрів від Чернівців. Більшість жителів їздять на роботу чи навчання в обласний центр. Базари, лікарні, банки – до всіх благ міського життя рукою подати. Кожної години від нас їде десь 90% населення в Чернівці. Працюють на будівництві, працюють у медзакладах, вчителями в школах. Ми всі послуги платити за телефон, за газ, за поповнити телефони. Ми всі послуги отримуємо в Чернівцях і би хотіли надалі так дотримуватися. Четвертий рік жителі Чорнівки просять чиновників приєднатися до чернівців. І ті вже начебто погодилися. Навіть розширений план міста зробили. Однак півроку тому селяни дізналися, Чорнівку до обласного центру не приєднають. З'явилася інформація, що щодо ряду громад, територіальних громад області, було внесено в цих рекомендаціях зміни. На даний момент ніхто документ не бачив, але як мінімум по трьох районах от є такі три проблемні точки, де відбулися ці зміни без врахування основоположних принципів децентралізації. Замість Чернівців село хочуть приєднати до сусідніх Колінківців і Топорівців. Люди проти прийшли з пікетом під обласну адміністрацію. Чорнівка, Чернівці! Чорнівка, Чернівці! Люди кажуть, випадково дізналися. Документи про зміни в перспективному плані села відправили в Кабмін. Колінківці – це зовсім з іншого району. Ми ніколи не мали нічого. Ми етнічно не пов'язані з колінківцями. Це нерозумно і не потрібно. Нам не потрібно нав'язувати це. До людей виходить директор обласного департаменту регіонрозвитку. Заспокоює, документів в столицю не відправляли. А селянам радить з'ясовувати все з мером і депутатами міської ради. З чого ви взяли, що обласна державна адміністрація щось направила на Кабінет міністрів? Ви б могли давно приєднатися, вже давно приєднатися до міста обласного значення, якби Чернівецька міська рада прийняла відповідне рішення. Обурені люди йдуть до міськради і мітингують вже там. Зрештою вирішують повторити акцію за кілька днів – у четвер під час засідання сесії. Без узгодженого плану, обіцяють селяни, не підуть. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці. У Мукачеві військові та ветерани вже кілька років чекають на власне житло. Людям обіцяли, що цьогоріч дім на 41 квартиру добудують. Та, як виявилося, радіти вхідчинам зарано. Чому? Дізнавалася Мар'яна Мартин. Мабуть, це. Військовий Андрій Сінельник показує двокімнатну квартиру в Мукачеві. Це житло – мрія його сім'ї. Чоловік – уродженець Полтави, служить на Закарпатті, воював у АТО. Має двох дітей і вже 20 років живе в орендованому помешканні. Чекає своєї черги на власне житло. Коли у 2008-му Міноборони розпочало будівництво багатоповерхівки для військовослужбовців, він був одним із претендентів на поселення. Або дитяча кімната, да, або... Наприклад, спальня. Будинок
будинок мали здати в експлуатацію ще 8 років тому. Та через брак фінансування роботи затягнулися. Цього року будівництво відновили. У січні цього року в Міноборони ухвалили рішення провести експеримент. Ті помешкання, які планували дати військовим Мукачівського гарнізону на постійне проживання, закріпити за посадами. Це означає, що квартири отримають тільки чинні військовослужбовці і тільки на час перебування на посадах. Вікторія Калужна не знаходить собі місця. Її чоловік зараз на Донбасі, а вона з трьома дітьми живе у службовому гуртожитку. Після повернення її чоловік має вийти на пенсію. Це означає, що сім'ї доведеться виселитися. Він прослужив 26 років в армії і дуже сподівався, що він отримає квартиру. Якщо він зараз буде виходити на пенсію, він не має права проживати в таких квартирах. Стає питання, де ми будемо проживати з дітьми. Розчаровані військові вже написали звернення до президента і в Міністерство оборони. Сподіваються, що їх почують. Я не вибирав город Мукачев, мене сюди направили. Іди служи. Прийшов, служу. Уволився по стану здоров'я. Де моя квартира? Дяденька, в Києві, у тебе є квартира, в якій ти живеш і твоя сім'я? А у мене ні. Я должен скитатися. Дайте нам наші квартири, хватить проводити над нами експерименти. Військові кажуть, боронити країну буде значно спокійніше, коли вони знатимуть, що їхні сім'ї не опиняться на вулиці. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Казахстані на День Незалежності затримали близько сотні людей. Активісти вийшли на акції пам'яті, присвячені протестам молоді у 1986 році та жертвам заворушень нафтовиків у Жаназьєні у 2011-му. Неузгоджені з владою заходи відбулися в Нур-Султані та Алматы. Учасники демонстрації тримали антиурядові плакати проти політики Нур-Султана Назарбаєва. Незмінний за останні 30-річчя лідер нації, хоча й пішов у відставку з посту президента Казахстану, фактично продовжує керувати державою з крісла голови Радбез України. Ми вийшли на площі, щоб заявити, ми готові боротися за свої права і свободи. Ми готові боротися з тиранією режиму Назарбаєва. Власть в стране должна бути зміняємою. Время диктатури одного чоловіка подошло к концу. І до інших подій. Торнадо одночасно налетів на південний схід Сполучених Штатів. Загинули щонайменше троє людей у двох штатах. Стихія зривала дахи, видирала дерева з корінням та валила електроопори. Без світла залишилися 30 тисяч людей. Найбільше постраждали Луїзіана, Місісіпі, Алабама та Техас. Далі негода рушила на південно-атлантичне узбережжя. В Австралії 12-річний хлопчик утік від лісової пожежі автомобілем. Його батько і старший брат пішли допомагати вогнеборцям. Коли підліток побачив, що полум'я підбирається до будинку, схопив свого собаку, сів за кермо машини і рушив якнайдалі від небезпеки. За кілька годин дитину знайшли рятувальники. Рекордні лісові пожежі вирують на зеленому континенті уже понад 2 місяці. Ситуацію погіршує аномальна спека та сильні суховії. Правда, але не вся. Грету Тунберг, екоактивістку і людину року за версією американського журналу «Тайм», упіймали на брехні представники німецької залізниці. Більше про це розкаже Тетяна Логунова. Світлину, через яку здійнявся галас, Грета Тунберг опублікувала в соцмережах особисто. На знімку екоактивістка сидить на підлозі в тамбурі німецького потяга, поряд купа валіз. Подорожую переповненими поїздами Німеччиною, нарешті їду додому, прокоментувала фото Тунберг. Користувачі співчували дівчині і критикували німецьку залізницю, аж поки представники Deutsche Bahn не відповіли Греті. Вони подякували екоактивістці за подорож потягом і додали таке. Було б краще, якби ти додатково повідомила, як привітно і компетентно тебе обслуговувала наша команда у вагоні першого класу, де ти сиділа. Після цього виправдовуватися довелося вже Греті. Вона повідомила, що у тамбурі їхала недовго, потім справді пересіла в комфортний вагон. І взагалі повні потяги – це добре, адже якщо люди обирають замість літаків залізницю, вони теж долучаються до захисту клімату.
Таке пояснення, втім, задовольнило не всіх. Подорож Грети сьогодні обговорюють і ЗМІ, і політики. Запитують, чому Грета сказала правду та не всю, навіщо займалася інсценуванням і таким чином підірвала до себе довіру. Потягами Тунберг, яка відмовилася від перельотів з екологічних міркувань, повертається додому з Мадрида. Там вона брала участь у конференції ООН з питань клімату і вже традиційно виступила з різкою промовою. Нам треба збалансувати оптимізм і обурення. Оптимізм потрібен, щоб продовжувати нашу діяльність і не здаватися. А обурення, щоб вийти із зони комфорту. Упевнена, якщо люди почують, що обговорюють на цих конференціях, вони розгніваються. Тому потрібен ще й баланс. Конференція ООН з питань клімату, яка тривала рекордні 2 тижні, завершилася в неділю. Без особливих результатів. Учасники домовилися докладати більше зусиль для реалізації Паризької кліматичної угоди. Але конкретних зобов'язань у підсумковому документі не прописали. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Із турецького Хасан-Кейфа перенесли історичну мечеть 15 століття. Це вже 8-ма і остання архітектурна пам'ятка, яку вивезли з міста. В провінції хочуть запустити гідроелектростанцію, під потребу якої створюють водосховище, а воно може підтопити святиню. Храм розділили на 4 частини і переправляють на гігантських тягачах. Евакуйовані з міста пам'ятки збирають у спеціально створеному культурному парку Хасан-Кейф. До узбережжя бразильського штату Сан-Паулу прибув Санта-Клаус та не на оленях, а осідлавши хвилю. Місцевий житель уже кілька років поспіль влаштовує різдвяну казку на пляжі. Як на це реагують люди? Дивіться в нашому сюжеті. Одягнув костюм Санта-Клауса, поправив сиву бороду і пішов підкорювати хвилі на одному з пляжів штату Сан-Паулу в Бразилії. Різдвяний заплив виконав місцевий інструктор із серфінгу, підприємець Карлос Баїя. Його ваблять невеликі хвилі, звичні для регіону цієї пори, а можливість подарувати дітлахам святковий настрій. Це справді весело, розумієте? Люди ще вірять у Санта-Клауса. Віра не зникла навіть серед дорослих. Діти граються зі мною, хопають за бороду, фотографуються. Дехто з дорослих спочатку скептично ставився до моєї витівки, але потім згадали, що свято таке має бути. Різдвяні запливи Карлос виконує вже кілька років поспіль. Серфер каже, спочатку люди поглядали на нього як на дивака. Згодом його костюмована вистава припала малечі до душі. Та й дорослі не стримують захвату. Особливо Санту на дошці тішить, коли після запливу до нього підходять захоплені глядачі. Хтось, щоб отримати пораду із серфінгу, а хтось, щоб зробити селфі з мокрим Сантою. Карлос зізнається, попри цікавий перформанс, такі запливи небезпечні для життя. Серфінг – має покликання. Я дуже люблю цю справу, особливо бачити захоплені очі дітей. Утім, цей костюм занадто важкий. Це небезпечно запливати в океан в такій кількості одягу. Ти можеш просто не випирнути з-під хвилі. Карлос через свої незвичні вистави на хвилях став місцевою зіркою і свою популярність використовує задля доброчинності. Частину зібраних коштів з продажу його фірмових дощок віддає на різдвяні подарунки для дітей з малозабезпечених сімей. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». У Нью-Йорку відкрився найбільший у Північній Америці фестиваль китайських ліхтарів. У міському парку засяяли гігантська ялинка, величний кит, динозаври, дракони та інші чудернацькі фігури. Загалом понад 120 світлових інсталяцій. Над ними працювали 60 художників. У роботі використали понад 10 мільйонів вогників. Добове весілля 80 років спільного життя відсвяткувало подружжя Гендерсонів зі штату Техас. Рік тому їх занесли до книги рекордів Гіннеса як найстаршу пару за сукупним віком. Чоловікові зараз 106 років, дружині 105. Вони зіграли весілля 1939 року в готелі. Подружжя вже 10 років мешкає в будинку для літніх людей. Про свій вибір, кажуть, не шкодують. Голівуд заполонили дроїди та джедаї. Фанати «Зоряних війн» з усього світу з'їхалися до Каліфорнії, щоб потрапити на прем'єру фінального епізоду культової саги «Скайвокер. Сходження». В костюмах та обладунках улюблених героїв вони юрмляться біля кінотеатру, куди на допрем'єрний показ прибули актори та автори кіноепопеї.
Світова прем'єра стрічки відбудеться у четвер. За задумом творців, це остання картина, що розповідає про зоряні пригоди сім'ї Скайвокерів. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.